Шанси вижити навіть після припинення голодування в українського режисера Олега Сенцова мізерні. Про це заявила його сестра Наталія Каплан. Зараз несправедливо засуджений у Росії до 20 років колонії Кримець перебуває у реанімації. Там, у Лабитнангі, його намагаються вивести із голодування. Та ситуація критична, бо 145 днів без їжі практично знищили організм Олега Сенцова. Сам він, за словами Наталії Каплан, вже не вірить, що зможе вийти на свободу живим. Печень начала разлагаться, осложнение на мозг, появилась ишемия, аритмия, к прочим неприятностям. Ну, там полный набор. На самом деле, выход из голодовки достаточно серьезная процедура. И сейчас до сих пор никто не может сказать, выживет ли Олег. Он написал завещание, он там просит не бросать своих детей, он не верит, что он выйдет. Тим часом російські тюремники запевняють, що стан Олега Сенцова задовільний. Кажуть, ув'язнений перебуває, як і раніше, у медичній частині, і про переведення його до реанімаційного відділення поки не йдеться. Український режисер дотримується усіх рекомендацій лікарів. Натомість МЗС України продовжує вимагати від Росії дозволу на приїзд до Сенцова українських медиків.